Музею пам'ятника Небесні Сотні на моніторі показують кадри, зняті на Майдані. Затиснули кулі і на згадку про смерть у серцях заховали любов. Ми назавжди такі, як на фото за місяць до смерті. На мітинг реквієм прийшла мати героя Тараса Слободяна, який брав участь у Революції Гідності. Марія Слободян розповідає, зв'язок з сином втратився у грудні 2013-го. Тіло знайшли в березні 2014-го у Сумській області. Втрата, яку ніхто не поверне, стає тільки важче, ні, легше. Мусимо змиритися, неможливо, сам тим просто мусить жити. Володимир Малишик прийшов шанувати пам'ять про героїв Небесної Сотні. Чоловік каже, був на Майдані 18-20 лютого. Шановимо пам'ять моєї Небесної Сотні. Це моя дочка, в мене жінка була вагітна, 8-й місяць був. Вона мене пустила на Майдан, я їй дякую за це. Боже врятувала мене від кульці, бо я між тими кулями. Вибачте, я не це. Військовослужбовець 44-ї окремої артилерійської бригади Любомир Пирожак також був на Майдані. Зараз я стою тут, чую, що про Небесну Сотню. Мурашки по шкірі йдуть і якось не по собі стає, коли я чую просто про тих хлопців, біля яких я поруч стояв і прикривав спину, так же само прикривали мою. Шануємо наших героїв хвилиною мовчання. Тернопільські школярі тримають сотню паперових ангелів і білі повітряні кульки, які випустять в небо. Серед учнів – другокласник Ростислав Мричко. У мене є ангелик з прізвищем героя. Я відпущу його в небо, як на знак подяки. Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини.